Ну, актуальне. Називається політагітатор. Говоркую. Поможи нам, братка. Ось тобі гранатка. Перша частина. А друга частина. Ми дуже задоволені співпрацею. Даруємо парабелум вам і рацію. От. Ну, це ж такий хороший віршик, головне, життєвий. Знов від новин йому невірно зробилось, мов гаряться трусить, бо вождь, який з екрана вирне, гризь, за звинувину укусить. От таке. Тепер загадковий текст, загадкове. От, сам не розумію про що, але кажуть, що сенс є. Всі гоя застрайкували, нове плацебо як дали, враз психотренінг влаштували, на психопіринг перейшли. Це називається дефрагментованому. От. Так що, от так, треба ще щось таке розповісти. Ага. Віршики такі от, ну ось такі. Читав свої, от власне, а тепер у мене ще є пародії. У мене є пародії. Є такий у нас поет Сергій Дзюба. Колись він написав книжку, яку назвав «Колись я напишу останнього вірша». Віршик називається «Пародія. Хвилина мовчання». Я написав останнього вірша. Ша? Сергій любить цей вірш. От. А, лімерик же ж. Ну, колись учасники нашого заходу згадували про зарплату одного дядька, вантажника. Так от, лімерик. А митці, які з Києва міста заробили за пост лайків 300. Ліпше б жили із нами десь на 300 гринами. Два митці, які з Києва міста. От. Ну, наступний віршик Поліжака. Занадто круто змазав карту будня, не випив і почав дзвонити майбутнім. Ну, це Поліжака. От, мій варіант. Він карту будня геть задрюкав, не покорив і подзвонив ще ненародженим онукам. От, ну і знову ж таки Поліжака. Я його переклав з російської. Так от, ну, вірш цей подобається мені дуже. И жил соперников я многих, из поля боя вышел чистый, в ряду козлов твоих безрогих стою красивый и ветвистый. Це Поліжака. Поліжака. Мій переклад, це я його переклав. Ну, в смысле, не так, щоб колись я його перекладав. Так от. Потнув суперників доволі, із бою вийшов непом'ятий, в ряді козлів твоїх комолий стою красивий і креслатий. Так. Я першого перекладача цього нашого Поліжаки.